Анатолій вкотре намагається відмити під'їзд багатоповерхівки від крові. Оце сюди, ще є сто, оце сюди. От тут калюжа. І запечена така була кошмар. Бо то брізги тут на стінах були трохи. І оце трохи в углу тому ще кров була. У цьому будинку на столичній Русанівці сталося холоднокровне вбивство, але мешканці не одразу це збагнули. За спинами правоохоронців вони побачили лише силует чоловіка, який лежав на підлозі. Я спочатку подумав, що це якийсь пенсіонер упав і у нього сердечний приступ. Так трагічно для чоловіка закінчилася спроба продати рушницю. Із покупцем він домовився зустрітися просто під своїм будинком. Пенсіонер вийшов з квартири, взявши з собою рушницю, яку саме і збирався продати. Та на двір він так і не потрапив. Просто біля дверей під'їзду його вже чекали кілер. Двічі вистрілив чоловікові у голову, вихопив рушницю з рук вбитого та втік. Співак Віктор Павлік вийшов із під'їзду буквально за кілька хвилин до вбивства. Він теж мешкає в цьому будинку. Загиблого чоловіка артист не знав. Лише припускає, що могло статися. На цьому столі, можливо, він з ким домовився. Так, власне, на цьому столі він, можливо, збирав цю зброю, можливо, дав покупцю подивитися, а то якось ставив патрон різко, моментально, ну, можливо. Інша сусідка Майя Васильівна незадовго до розстрілу бачила біля під'їзду двох підозрілих жінок. Припускає, що це могли бути спільниці-вбивці. Я коли йшла, сиділи дві незнайомі жінки отамого на скамейці. А я ще подивилася і думаю, хтось чужий, когось видно ждуть чи що. Щойно жінка зайшла у квартиру, почула кілька пострілів. Хто ж став жертвою кілера? Це колишній співробітник Служби безпеки України В'ячеслав Житков. Чоловік мешкав разом із дорослою донькою. З сусідами майже не спілкувався. Він страшно був хворий, в нього був сахарний діабет. Дуже спокійний, дуже тихий. Подейкують, що вбитий торгував зброєю, але в поліції це спростовують. У нього була власна зброя, яку він надав об'яву, що він її хоче продати. Власна зареєстрована гладкоствольна зброя. Правоохоронці вважають, що чоловіка убили із його власної зброї, але остаточні висновки будуть після експертизи. Версій розстрілу є кілька. За однією зловмисник вбив киянина, аби заволодіти його рушницею. Не відкидають слідчі і розправу у зв'язку із його роботою в СБУ.